Жителька Іванівки Алла Пилипенко заходить на подвір'я, де колись стояв будинок її родини. Це був наш будинок, дуже гарний двоповерховий. Але 5 березня зайшли російські війська і розстріляли його з танків. Нас було 6 людей, вагітна донька моя. Ну, слава Богу, що ми всі залишилися живі, але будинок повністю був знищений. Після того, каже жінка, вони жили у друзів та родичів. У вересні 2022-го на їхньому подвір'ї волонтери встановили модульний будинок – перший в Іванівці. Відбудувати свій дім родина не мала можливості, тож вирішила скористатися програмою «Є-відновлення». Алла говорить, вони подали заявку торік у серпні і чекали на сертифікат близько 3 місяців. Отримавши його, знайшли житло через ріелтора. Стали ми співпрацювати з нотаріусами, які казали, що там от скоро почне працювати програма на бронювання коштів. Дуже довго вагалися, чи варто зараз бронювати, тому що там, якщо бронюєш кошти, то 30 діб має бути відбутися угода. Але вирішили все ж таки, треба швиденько, бронювання коштів зробили. І через 5 днів нам прийшло в дію повідомлення, що кошти заброньовано. За словами Алли, їхній зруйнований будинок оцінили в 3 мільйони 195 тисяч гривень. Саме на цю суму їхня родина отримала сертифікат на купівлю нового житла. Це буде якийсь особливий рахунок у продавця, на який він вже після купівлі-продажу він вже отримає. Ми цих коштів в руках, вже, звісно, тримати ми не будемо. В нас тільки є сертифікат у дії. За ці гроші родина Алли змогла знайти будинок у Чернігові в мікрорайоні Масани. Ми б хотіли залишитися в Іванівці жити, але ми не можемо купити тут будинок, тому що, по-перше, люди ще не зовсім розуміють, що це таке сертифікати, не дуже хочуть з цим працювати, продавати за сертифікати. І друге, це що на сертифікат гроші приходять у гривнях, а люди хочуть за валюту продавати. Окрім того, покупка житла за сертифікат має ще один нюанс. Покупець має своїм коштом сплатити податки. У випадку Алли Пилипенко це 80 тисяч гривень. Про це жінка дізналася вже після бронювання грошей. За словами керівника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОВА Сергія Курені, вони зараз вивчають це питання. Ми очікуємо якогось уже практичного кейсу з тих громадян, які, власне, завершать цей процес. І по результатам, я ж кажу, ми сформуємо якісь рекомендації для громадян. Якщо ситуація буде того потребувати, підготуємо відповідне звернення до Кабінету міністрів щодо внесення певних правок чи змін до постанови, яка регламентує цей процес. Сергій Куреня каже, всього на Чернігівщині через дію сформовано 100 сертифікатів. Заявок подали 486. Цей вид компенсації за зруйноване житло став можливим з осені минулого року. Для цього у всіх територіальних громадах створені комісії, які розглядають заявки людей. Є безпосередньо в нас тут громади-лідери – це Іванівка, Новобілоус, які дуже швидко і активно включилися в цей процес. За словами голови Іванівської громади Олени Швидкої, сертифікати у них отримали 40 людей. Каже, їхня комісія, аби пришвидшити процес, працює не лише в робочий час. Вони розуміють те, що людям потрібно це і дуже, і бо вони самі також, кожен з них також постраждав у цей період, тому вони розуміють, що кожна людина повинна якнайшвидше або відремонтуватися, або придбати житло. Точної кількості людей по всій області, які подали заявки на бронювання коштів, немає, каже Сергій Куреня. Є вже десь близько 10 людей, можливо, навіть зараз уже більше, які подали заяву про бронювання коштів, які знайшли продавців, які готові їм продати житло за ці житлові сертифікати, і які зараз знаходяться в процесі оформлення куплі-продажу вже за цією системою. В ОВА очікують завершення хоча б однієї з цих угод, щоб сформувати робочий алгоритм на майбутнє, говорить Сергій Куреня. Олександра Денисенко, Анастасія Лозата, Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.